Лісова красуня ялиночка в кожній оселі, мов перлиночка, золотом світлом прибрана. Христина навчається у 6 класі 4 школи. Дівчина захоплюється літературою, проте писати вірші почала недавно. Перше, як я думала, це переживала дуже. А як вийшла на сцену, це було дуже трохи страшно, але все одно я розказала дуже добре і мені дуже сподобалося. Аби вірш потрапив до збірки, школярі мали написати про зиму. Фантазія дітей безмежна, тож римували рядки про все, що люблять в холодну пору. Хтось самостійно, а комусь допомагали. Я написала цей вірш емоційно, не хвилюючись. Перше, я вдома трошки не встигла дописати, тому я писала в школі на перерві і мені трошки допомогла вчителька. Це перший вірш і я його трохи довго писав і трошки страшно було, як писав. Всіх любов'ю обіймаємо, кожному добра бажає. Традиційно презентація відбулась в актовій залі храму святого Йосафата. Святковий захід розпочався з молитви та словами настоятеля. Я радію, тримаючи цю книжку. Створити таку збірку вирішили під час зимових канікул, аби діти не байдикували. Організатори навіть не сподівалися, що відгукнеться так багато школярів. Ми навіть не сподівалися, що діти на канікулах зимових напишуть стільки віршів. Мене реально зачаровує, які вчителі, викладачі, які батьки активні, які допомогли цим дітям дійти до того, що вони свої думки передають в поезії. Це вже четверта збірка віршів. До цього учні римували до Дня матері, військовим на сході та до Святого Миколая. Після того, як я написала, в мене були враження добрі і в мене було перечуття, що в мене все вийде. Надрукували 200 примірників. Книжки безкоштовно роздали всім охочим. А вже наступного навчального року організатори планують видати чергову збірку. Тему ще обирають, кажуть у відділі освіти та методичному центрі освіти міста Червоноград, які спільно з депутатом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайлом Низькогузом реалізують цей проект. Христина Михайлович, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.